Всім привіт! Ви на каналі Алегрія, мене звати Тетяна і сьогодні з радістю покажу вам гарну 4-кімнатну квартиру з 2 санвузлами, балконом з площею 83 метри квадратних. Ходімо швидше подивимося цю квартиру. Входячи до квартири, бачимо невеличкий коридор, комодне взуття. Також з цього коридору ми можемо потрапити до кожної кімнати цієї квартири. Подивимося перший санвузол. Тут є раковина, туалет, одна шафка і тут за дверима знайдується ще така велика шафка на ваші приватні речі. Далі потрапляємо до першої спальні. Тут є невеличке ліжко, комода, дзеркало і така маленька шафа на ваші речі. Далі подивимося на кухню. Надзвичайно світла та дуже вмістка. Тут помістилася пральна машина, плита, посудомийна машина, холодильник, мікрохвильова піч, а також бойлер. Уже знайомим нам коридором потрапляємо до салону. Він є дуже затишний. Теж зверніть увагу, що помешкання має свою систему центральної кліматизації. А продовженням вітальні є балкон, на якому ми опинимося за хвилинку. Теж зверніть увагу, що ціла квартира має пластикові вікна на ключ. Площа балкону близько 5 метрів квадратних. Маркіза, розсувне скло. До речі, з цього балкону відкривається краєвид на пляж і на порт. Пропоную подивитися решту квартири. До речі, 2 спальні мають окремий вхід і спільну ванну кімнату. Так вона виглядає. Тут є умивалка, біде, туалет, а тут знаходиться великий душ. Так виглядає друга спальня, 2 ліжка, шафа забудована, дзеркало та декорації. І нарешті третя спальня. Тут знаходиться велике господарське ліжко, теж велика шафа вбудована, дзеркало та дуже зручний матрас. Ця нерухомість ідеально підходить для постійного проживання, для відпочинку, а також для здачі в оренду. Середня ціна цієї квартири в сезон становить 150 євро. Якщо ти потребуєш більше інформації про це, пиши до мене, я з радістю тобі допоможу. Отже, давайте підсумуємо. Тільки 100 метрів від пляжу Асекйон. Тут дуже багато кафе, ресторанів, барів, супермаркетів. Тільки 5 хвилин пішки до центру міста. Також обок квартири є 2 парки. І також там знаходиться українська школа, де ви можете віддати своїх діток. І, мабуть, найбільш очікуваним питанням є вартість даної інвестиції. Ціна цієї квартири є 127 500 євро. Податок річний 277 і комунідат 189 євро. Звертайтеся до мене за додатковою інформацією, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. З вами була Тетяна. Алегрія. Будуємо ваші мрії.